Газовики повідомляють, що на території 25 населених пунктів Коломийського району не буде газу. З 9 години 29 липня до 17 години 30 липня газопостачання припинять у наступних селах: Королівка, Корнич, Перерів, Матіївці, Замулинці, Симаківці, Ясінки, Турка, Джурків, Росохач, Прикмище, Цинява, Підгайчики, Загайпіль, Назірна, Кобелець, Пищаче, Борщів, Дебеславці, Залуччя, Ганів, Пилипи, Кропивище, Грушів та Тростянка. Отож, нагадаю, що добу практично не буде газу у цих населених пунктах.